Ну що ж, вітаю народ! З вами я, Деніс, той самий Деніс Френдлі. Коротше, зараз ми поговоримо, які відео вийдуть сьогодні на каналі. Ну, перше, з чого варто почати, вийде на каналі, скоріше всього, найпершим відео, як я розказав. А, таке вийде. Відео про це, що я зняв пару хвилин назад, відео, що я розповів, що я знімав для вас міні-скетчі. Так, вам не почулося, але це міні-скетчі. Друге, що вийде, напевно, ще пару відео розмовних. Коротше, перше, що вийде, розмовні відео. Далі, напевно, скоріше всього, вийдуть YouTube-шортс. Багато YouTube-шортсів заради того, щоб набрати переглядів. Але вийдуть вони на ті ж самі музичні пісні. Коротше, на ті самі пісні «Сеньоріта» і «Бачу Чемпіонс» від «Бравел Старса» набирає перегляди музичні. Тому треба на ці дві пісні ще знімати перегляди, бо бачу менше-більш, то було 1000, тепер 2000 зняв другий раз «Бравел Старс», ну, «Чемпіонс». Треба далі знімати. І, що ще? І «Сеньоріта», ну, а вже ж, коротше, так. Як завжди, сеньоріта. І що ще ви очікуєте? Реакція, як завжди, на що? Правильно, на кіндер-сюрприз. Сьогодні вечором буду знімати. І ж на що ще вийде? А, і на той торт. На що ще? На торт. Торт, до речі, вже готовий. Зараз вам показую. Торт. Ось торт. Бачите, вже готовий. Ось такий торт. Ну, ясно, що вже з'їли, батьки захотіли з'їсти. Ну, такі справи. Будемо, коротше, на торт знімати реакцію. Але я вчора звечора, скажу вам по секрету, попробував торт. І оця, ну, та, коротше, желатин, що ви бачили, біле то. Дуже холодний, так боліли зуби, що капець, я не знаю. Ну, не знаю, як я буду знімати, то буде з холодильника, напевно, нехай остине, а то... Не знаю, як я зніму на цю реакцію, що якщо зуби будуть, не зуби холодні, будуть боліти. Бо боліли зуби від холоду, то що що я з'їв ту холодне желе і почали зуби боліти. Ну, не знаю, думаю, якось знімем. І на що ще чекаєте реакцію? Ага, на якусь шоколадку чи що? Я ще хотів купити Kinder Surprise і ще щось. І ще щось, напевно, думав. Якусь шоколадку, може. Коротше, може, на якусь шоколадку сьогодні ще теж буде реакція, але поки що не знаю, чи точно на шоколадку, і точно я її куплю. Ну, подивимося вже. Подивимося там, як уже вийде, тому ви, коротше, це очікуйте. Такі справи. Ну, і по суті, все виходить. Більше роликів, походу, не знаю. І ці, якщо вийде мені зараз в 10-й годині коротке відео, деякі повикладати, то теж вийде. І на 8-му годину оці короткі відео. Але вже не такі, а ось такі, горизонтальні. Та. Тому, певно, очікуйте. Та. А у нас ранкова, ну, ще поки що сніг є. У нас, коротше, ще сніг трошки є. Але вже, бачите, з паркана забрали. А, то ви так у день не виділи. Ті прикраси. Ну, не прикраси, а гірлянди. То, що світилися. Та вже забрав. Ну, то ясно. Вже сьогодні 30 січня, вже майже 1 лютого. Ну, коротше, та, майже вже лютий. Тому що вже, ну, на жаль, свята закінчились. Пишіть в коментаріях, чи ви сумуєте за те, що закінчились уже новорічні свята. Напишу я. Ні, я скажу зараз у відео. Я, ну, походу... Ну, якось однаково, що святами, що без, якщо серйозно. Але ні, трошки інакше. Якщо іменно Різдво, Новий рік, тут інакше. Бо трохи дійсно це все світилося, це було, відчувалося, що якось яскравіше, цікавіше, веселіше. Тому все-таки, напевно, святами було ліпше. Але теж зараз кажете, та візьми гірлянду хоч літом собі повіш там на кухню, буде світитися, і буде тобі завжди свято. Ну... Ваша правда. Хоча я це сам собі сказав. Ну, та, можна це зробити. Але не знаю. Я хочу прикрасити на кухню, щоб вам задній фон був яскравіший. Та, напевно, це треба буде що зробити. Тому такі справи. Сонце вже не світить. Тому, коротше, може я потім прикрашу, не знаю. А ви очікуєте ці відео... Ну, я, напевно, думаю, що я вам все розказав, які відео вийдуть сьогодні на каналі. Я думаю, вони точно вийдуть.
Коротше, давайте ще раз підведемо, які відео вийдуть на каналі. Ще раз розкажу, останній раз. Значить, розмовні відео, такі як оце, YouTube Shorts, друге, третє, реакції, не одна реакція, а декілька, і, значить, третє, ага, і ще може на шоколад. Ну, та, ну кажу, це якраз реакція декілька, і короткі відео. Короткі відео, значить, шорти і короткі горизонтальні відео, теж на 3 хвилини 4. Тому такі справи. Напевно, треба закінчити. Що вам ще показати? Качкодзьоба? Давайте качкодзьоба. Він дивиться, лежить собі. Ви знаєте, він міняє форму, хочу сказати. Раз такий, деколи. Щось він, бачите, зараз він якийсь такий, не похожий на себе. Тут уже похожий, наприклад, якщо його сплюснути, взагалі на себе не похожий. Міняє форму трохи, коли його сплюснути, так. Тому такі справи. Пишіть в коментарях, чи чекаєте ці всі відоси. Бо тому, що вони сьогодні вийдуть точно на каналі. Ну, ви знаєте, 30, 10, 20, коротше, найбільше круглих чисел, найбільше відео. А якщо ви запитаєте 31, там, напевно, скоріше все одне відео. Всього лише одне відео. Ну, тому такі справи. Чекайте. Чекаю вас сьогодні на каналі, щоб ви подивитесь ці відоси. Ну, а я пішов ще знімати YouTube Shorts. Побачимось, пока. Йоу.